забув відправити. Забув вимкнути конвеєр. А ти хоч знаєш, що в цих пакунках? Мене перевели сюди нещодавно. І згідно з інструкцією, я лише маю вчасно відправляти пакунки. Так знаєш чи ні? Ні. А що в них? Ти ж пам'ятаєш, що в іншому вимірі, куди ми відправляємо ці пакунки, там все залежить від часу. Ось це дата отримання пакунку. День, місяць, рік. А це ім'я отримувача. Ну а всередині біоенергетична маса Саулі. Душа. Душа людини, яка має народитися. І що тепер з нею буде? Нічого. Просто в певному місці, в певний час з'явиться людина, в якої не буде душі. Інколи таке трапляється. Що мені з нею робити? Думаю, я знайду для неї місце. Ходімо. Не хвилюйся. Можливо, через твою помилку нічого страшного не трапиться. Все, далі я сам, а ти йди. Дякую. Мені шкода, що так сталося. Und wir immer wieder sein und viel, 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 was diese Seele begegnet.